Зіпелор – при болю в горлі. І останній вокальний батл у команді Артема Пивоварова. Давайте підтримаємо трьох талановитих вокалістів, які зараз вийдуть на сцену. Перед ними тренер поставив дуже складну задачу. Пісня Бійонсі «Halo». Отже, зустрічайте! Айтішниця Христина Арутюнова з Краматорська, яка нині мешкає у місті Рівне. Секундочку, королева краси Польщі, о, Катерина так. Козлова з Варшави. Та колишній чемпіон світу з карате Гідаят Саїдов. That's my boy! Нічого собі! Oh, yeah. Оце тріо! That's my boy! I can love you in the dark. Всі розповідають про те, що в них найкращі вокалісти, але вони не були у нас на репетиціях. Не раджу з нами взагалі вступати в зарубу. Нікому! Нікому! У вас не було такого типу тріо? Але ми з Христою ще розмовляли про те, що ми хотіли разом заспівати. Так, і це дало нам таку можливість. Ми тоді ще тебе не знали. Ми взяли пісню «Hello, Beyoncé». Це дуже крутий суперхіт. Він набрав 1,5 мільярда переглядів на Ютуб. Важливо, щоб люди в Україні і в Європі об'єднувалися цією піснею. Нам легких шляхів не потрібно. Це суперфірмова вокалістка, одна з найфірмовіших у світі. На мою думку, думаю, що на вашу також. Давить цей груз відповідальності, те, що він сказав, плюс пісня Бійонсі, це ікона взагалі в вокальному світі. У вас багато спільного. І хвилювання – це також ваша спільна фішка. Ваші хвилювання, вони трішечки передаються. І, Гідаят, особливо тобі зауваження, як Харків Харкову, знаєш? Зверни на це увагу. Пісня реально важка. Ось реально важка. От. Але це як челендж, тобто ми всі його прийняли і гідно пішли далі. У мене дуже великі надії на вас. Але я хочу, щоб цей рівень відповідальності не тиснув на вас. Ви мене дуже сильно надихаєте. Він тисне, але ми тримаємо. Клас. Це класний підхід. Як три кіта. Ну, до речі. Ви мої три кіта тоді. Дійсно, мені здається, що він і сам досі не знає, з ким він піде далі цим шляхом. Я дуже хотіла би, щоб ми разом пройшли в такому складі, як ми співаємо цю пісню. Ми абстрагувалися від тої частини, де ми можемо всі не пройти. Так, ми ставимо на те, що ми всі пройдемо. Починайте. Одне місце залишилось. Угу. Добрий день. Добрий день. Здається, я вас бачила на «Голосі країни». Так. Гарного дня. Remember those walls of beats. Well, baby, they're tumbling down. They didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never knew how to tell. Standing in the light of your halo, got my angel now. It's like I've been awakened, every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking, I'm never gonna shut you out.
Сказати, от мені дуже сподобалось, дуже сподобалось. Всі аудиторії сильно сподобалось. Ми встали. Це вау! І оці ваші мілізми, коли ви встали в дует. Я в цей момент повернулась і на Колу, і на Юлі. Всі такі і зробили так. Я думаю, я чекала цього моменту від початку пісні. Я клянуся вам. Мені було дуже цікаво. Але Гідаят, ну, мій голос за вас сьогодні. Іване, хто твоє серце полонив? Моє серце полонив Артем тим, що він зібрав таку команду. Дякую. І те, що він зміг так поєднати ці голоси і настільки вдало підібрати пісню. Ти показав цим номером, що ти дійсно дуже крутий музичний продюсер. Дякую. Я тебе дуже респектую. Дякую. Дівчата, ви дуже сильні, дуже круті. Ну, але, Гідаят, коли ти почав співати от в першому куплеті, мене все замурашило. Я теж подивився на Колу, яка там просто... Сьогодні від вас йшов вайб добра. За це вам дякую величезне. Всі ви класно, неймовірно просто звучали. Фантастика, капела в кінці. Дякую вам за цю пісню. Так, що ви так заспівали. Ну що ж, Артеме, останнє вакантне місце у півфіналі в твоїй команді. Все ж таки одне. Мені дійсно дуже складно зараз. А, Катерина, ти сказала, що в тебе є пісні, але ти не можеш наважитись писати пісні. Я думаю, що саме зараз момент пообіцяти собі тут, що ти розпочнеш відлік своєї сольної кар'єри. Це важливо. Це важливо. Христя, ти неймовірно талановита. Неймовірно талановита особистість. Я впевнений, що ви ще не раз про неї почуєте, тому що ця людина вже випускає свої пісні. Вона має проєкт під назвою «Пряна». І я дуже вірю в твій швидкий зріст. Що я хочу сказати Гідаяту. Ти, як ніхто, знаєш, що таке поразка. На секундочку, триразовий чемпіон світу з карате. Триразовий чемпіон світу з карате. І так, поразка — це те, що нас загортовує. Мені дуже складно, мені супер складно. Не люблю себе за те, що я прив'язуюсь до людей. Я думаю, що твоя чергова поразка, Гідаят, в цьому шоу, буде просто недоречною, тому що ти маєш піти далі. Гідаят продовжує участь у проєкті «Голос країни» і побореться за перемогу. Артем, навіщо так? Я хочу щиро, неймовірно подякувати цій можливості взагалі співати тут. Це для мене прям величезний крок вперед. Це просто вау, це масштаб нереальний. Я дуже щаслива опинитися тут. І ви ще почуєте Пріану, тому готуйте свої вушки. Дякую. Клас.
Для мене це не є просто проєкт, куди ми прийшли співати. Голос країни, він в кожному з нас. Голос, він даний нам для того, щоб ми всьому світу показали, яка ми нація, яка наша культура, яка вона глибока, яка вона безмежна, яка вона красива. Ми будемо старатися, і ви ще про нас почуєте. Oh, yeah. Дякуємо! Ми не прощаємося з вами. Я з вами.